Далі про походження назв автобрендів. Porsche з поршнями нічого спільного немає. Виробника спортивних автомобілів, позашляховиків, названо на честь Фердинанда Porsche, який із зятем та другом заснували компанію Dr. Ingenieur Honoris Causa F. Porsche GmbH. Цей чехословацько-австрійсько-німецький конструктор має відношення і до проєктів Daimler-Benz, і до виготовлення першого Volkswagen. Є він і винахідником першого бензиноелектричного гібридного автомобіля. До 1929-го він працював на Daimler-Benz. Після Другої світової автомобілі Porsche розробляв його син Ferry. Логотип є міською печаткою Штутгарта, де знаходиться штаб-квартира і один із заводів. Роги оленя демонструють силу та потужність. Місто Штутгарт був заснований як центр для розведення коней, тому в логотипі кінь, що став диба. Заводи Porsche розкидані по всьому світу. Porsche Cayenne виробляється у Словаччині, а віднедавна збірка складання для азійського ринку проводиться в Малайзії. Cayenne – пекучий перець чилі, який відображає потужний характер цього кросовера. 75% Porsche належать Volkswagen.